Віталік, не ковти пророцтво. Вона королева красоти. Реально чуть не з'їв пророцтво. Сімона. О, Сімона. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах. Настолько все органично, Сашенька, любимая. Но я тебе так верю. Реке, я до тебя останусь света. Я мав 16 років, я вчитися не хотів. Я втік від мами з батьком, я болт на все забив. В Тернополі торчав котом у ширку Дімі Дров. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рок. Феерично, празднично, вообще как появилась Queen of the Night. Ближайшего года у тебя будет ребенок, назови его Толик. Акаки, и тебе будет счастье. Чи знаєш ти, як сильно душу б'є безжальний дощ? Так ніби він. Да, и опять без акцента, ребята, а? Ну это же абсолютное чудо. Забути все. Здається, я б ніколи не зумів. У мене є одне право вето за все шоу. Стоїть ли Володя того, щоб я, скажем, єдине це право отдав за нього? Стоїть. Він вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далекий, як і ти. Самое большое перевоплощение этого проекта. Ну, обнимайся. Константин. Молодец. Костя Меладзе, робіть, будь ласка, висновки. Здається, у вас є новий чорненький в Viagra. Показуємо, що тут є. Миронов Костянтин Олександрович. Він по асфальту каблучки. І здесь орёт місяць май. Очень Костя мне напомнил Андрея Миронова. Канадский стиль. Здесь все серьезно, здесь не Полька, не Катрин. Есть атомный, еще есть гамбургский тройной. Попробуй научиться пальцы заводной. Ты любишь буги-буги. Ты любишь буги-буги. Ты любишь буги-буги. Потрясающе, Костя, ты какой-то мега энергия, просто какой-то сгусток энергии. Мы любим буги-буги, мы танцуем буги-буги каждый день. Мы любим буги-буги, мы любим буги-буги, мы танцуем буги-буги каждый день. Костя Войтенко. З днем народження, скажи, я перекладаю просто. Ну що, сальсу в студію? Так, давайте, як сальса! Доберу... Маша Собко і Євгеній Папалишвілі! Сальса! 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 Печеньки для Маші Собко, якщо вона не знесе мене ногами. Хто тут? Хто тут? Саня, ти що? Ти забуде.
Я думаю, что самое главное не то, кто победит все-таки, а самое главное то, какой огромный путь за 3 месяца прошли эти ребята. Сумко, як Володар, 3-го місця отримує роль у новій картині, яка вийде на новому каналі. Для мене це шок. Саша Єгорова. 2-е місце. Тобто Саша Єгорова отримує сертифікат на навчання в найкращій школі акторської майстерності в Голлівуді! Це була її мрія, і вона здійснилася. Владимир Кожевников! Переможець отримує новенький автомобіль Mazda CX-7! Я кохаю всю Україну! Давайте сейчас посмотрим, как, несмотря на холод, который сегодня неожиданно свалился на всех киевлян, разгоряченный Вова, которого сейчас точно греет ощущение того, что он пришел к победе, несмотря ни на что, сел в свою машину.